Ми поступово очищуємо команду від засланих казачків, як кажуть, та випадкових людей, є й такі, і ми готові рухатись далі. Якщо в цьому залі є ті, хто готовий опустити руки, або досі не зрозумів різницю між справжньою думкою народу і своєю фейсбук-бульбашкою, або гвалтом деяких журналістів, активістів, анонімних телеграм-каналів про «все пропало», краще, будь ласка, встаньте і підіть зараз.